А як витримують карантинне навантаження запорізькі патрульні? У зв'язку із посиленням обмежувальних заходів їм додалося чимало роботи. Про те, які саме завдання поставлені сьогодні перед ними, як пройшов перший карантин вихідного дня, скільки патрульних хворіють на ковід. Відповіді на ці та інші питання знайшла законослухняна і допитлива Маргарита Компанієць. В умовах посилення карантину першочергові завдання патрульної поліції не змінилися. Вони так само виїздять на виклики і реагують на правопорушення. Втім, до основної роботи додалися вимоги щодо дотримання карантину. Зокрема, контроль перевізників і перевірка закладів обслуговування. Роботи додало і введення в країні карантину вихідного дня. Взагалі, нами було виявлено в суботу 5 порушень. Це було одне порушення перевезення пасажирів більше норми. І друге, це і наступні 4 порушення. Це якраз були працюючі магазини, які не зачинялися і не мали бажання зачинятися. І під різними приводами там незнання. І от я зараз винесу, от я зараз піднесу. Вони все одно здійснювали свою реалізацію своїх товарів. Проте ці порушення, хочу сказати, що вони були зафіксовані за допомогою наших небайдужих жителів. Загалом від початку карантину патрульні склали понад 400 адмінпротоколів. А незабаром мають ухвалити новий закон, що додає ще 2 частини в статтю про порушення обмежувальних норм. Він передбачає штрафи за відсутність або неправильно одягнену маску. І його порушник повинен сплатити на місці. За неносіння в будівлях, спорудах чи громадському транспорті маски, або неправильне носіння – це тільки на роті, чи тільки на носі, чи, можливо, як ми бачили там відео, бабуся собі на голову її одягнула, то це вже буде 170-255 гривень на місці одразу. Як і всі інші патрульні, також хворіють, в тому числі на ковід. За весь час пандемії в Запорізькій області захворіло близько 350 поліцейських, але саме патрульних із них лише 18. На сьогоднішній день нас було важких випадків 3, 2 з них вже виписали з лікарні, і один продовжує лікуватися. Ми допомагаємо і фінансово, і допомагаємо, я сподіваюся, і морально. Грошима, значить, ці люди, які в нас перебувають на лікарняному у зв'язку з захворюванням, вони отримують таку ж саму заробітну плату, як усі інші. Плюс лікування. Управління патрульної поліції області витримує навантаження, але все одно відчуває нестачу сил. І навіть не через відсутність працівників, що захворіли, а через затримку підготовки новоспечених патрульних. Їх дуже мало, тож декому доводиться працювати в посиленому режимі, інколи без вихідних. Я розумію, що люди також не залізні. Їм теж треба внормувати і своє здоров'я, і своє особисте життя, тому там, де в нас тонко, там ми робимо графік чергувань з працівників з числа апарату, які виїжджають і на загальних засадах здійснюють патрулювання нашого міста. Навантаження велике. Втім, за словами начальниці управління патрульної поліції, в Запорізькій області за цей час ніхто не звільнився.